Нові пасажирські автобуси від Запорізького автомобілебудівного заводу комунальне підприємство «Миколаївпастранс» отримали за спеціальною програмою ООН. Вони обладнані необхідними засобами комфорту і мають суттєво підвищити рівень пасажирських перевезень в місті, зазначають на «Пастрансі». ЗАЗ – це наш вітчизняний виробник, будемо підтримувати нашого вітчизняного виробника. Автобуси непогані, не знаю, як будуть експлуатації, поки що нам подобається. Низькою підлогою, 23 місця сидячих. 60 загальна пасажирова міськість, обладнані кондиціонером, пандусом для малорухомих верств населення. Сьогодні ми отримаємо 2 автобуси, 6 автобусів вже отримали. За програмою 12 автобусів буде взагалі десь приблизно в кінці березня. Закупівлю нових автобусів для міста профінансувало Королівство Данія. Як зазначають в Миколаївському офісі посольства, ООН відповідає виключно за технічні аспекти програми. Ці 2 автобуси є наступною частиною проєкту співпраці між міською владою, а також урядом Данії з оновлення технічного складу комунального транспорту. Він буде закінчений навесні, він буде закінчений постачанням ще 6 автобусів, які повинні надати можливість більш комфортно перевозити мешканців нашого міста. Наразі транспортні засоби проходять процедуру реєстрації на підприємстві. На маршрутах нові автобуси миколаївці побачать не раніше початку березня. Користуючись можливістю, ми запрошуємо до нашого підприємства водіїв та слюсарів, які будуть працювати та обслуговувати ці транспортні засоби. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».